Програма обміну учнями між містами-побратимами Ужгородом та німецьким містом Дармштадт вже має результати. Так, впродовж 2 тижнів сім учнів ужгородських загальноосвітніх шкіл мали нагоду жити та навчатись в Німеччині. Ми зібралися сьогодні, шановні присутні, для того, щоб підвести підсумки поїздки, навчальної поїздки, яка відбулася цими днями. В цій поїздці взяли участь учні навчальних закладів міста Ужгорода. Це школи, в яких вивчається німецька мова. Школярі ділились як приємними екскурсійними поїздками по Німеччині, так і повсякденним життям зі своїми новими сім'ями. Також було багато вражень від школи, яка, зі слів дітей, суттєво відрізняється від української. Кожного дня на уроках ми не витягували книжки, нам вчитель роздавав листки, і ці листки діти спаковували в папки. І потім кожного уроку вони їх доставали і читали те, що вони вчили на минулому уроці. З кожного уроку мені було дуже цікаво. Уроки відрізнялися трошки від наших. Там більше вчителі розмовляли з учнями. З хімії та фізики ми всякі експерименти робили. Моя сім'я була дуже хороша. Не знаю, як така, що навіть не можна сказати словами. Мене дуже прийняли як нову дитину, можна сказати так. Вони кожен ранок до мене в кімнату заходила мама, казала мені доброго ранку, бажала вдалого дня. Потім йшла на сніданок, потім була школа, приходили, ми разом робили домашнє завдання. Програма обміну учнями між містами завершила свою першу стадію, а саме поїздку ужгородських школярів в Німеччину. Наразі ж потрібно готуватись та очікувати на приїзд німецьких школярів до Ужгорода. Мета була цього проєкту – якби створити таку співдружність Ужгорода, Дармштадта і почати або намагатися створити партнерство між дітьми, між школами. Але це тільки початок, і крига здвинулася, всі задоволені, і Дармштадт, діти, батьки. Так що я вважаю, що цей проєкт як початок вдалий. А готуватись Ужгороду таки потрібно. Як розповідають самі учні, які знайшли там знайомих однолітків, багато хто із німецьких дітей не проти приїхати в Україну.